День української писемності та мови щороку відзначається в країні 9 листопада. Цього року вже в 20-те. В 1997 році указом президента День української писемності та мови проголосили офіційним днем, покликаним пропагувати українську мову як консолідацію українського суспільства. 9 листопада країна відзначає День української писемності та мови. Тож ми вирішили перевірити, наскільки добре володіють українською граматикою наші місцеві чиновники, політики, а також громадські активісти. В День писемності та мови в Ужгороді відбулася сесія міської ради. Ми, в свою чергу, вирішили привітати чиновників та опозиціонерів обласного центру невеликим завданням. На перевірку правопису мер люб'язно погодився. На одну хвилинку вас затримати, хотіли би такий невеликий експеримент провести. Я би вам продиктував речення, ви б його записали, і чи дійсно ви його записали правильно? Там можна? Будь ласка, якщо можна. Речення ми вибирали з українських диктантів для учнів 11 класів. Однак для міського голови завдання стало не надто складним. Богдан Андріїв впорався з ним без жодної помилки. Однак для іншого учасника, громадського активіста Олександра Волосянського, завдання виявилось не таким легким. Правозахисник допустив всього одну помилку. Всього в повному українському ланку 20 квіток. Тут крапку треба, я таки довго паузу робив. Першою в'яжуть світло-коричневу стрічку, сьогодні внимательно. Погодився пройти тест і депутат Ужгородської міської ради Віктор Щадей. Перевірити його знання української писемності ми вирішили наступним реченням. Слова правдолюби ніколи не переведуться. Завжди на них чи не дорі, чи не врожай. Такі слова поміж усіх найпомітніші, найдорожчі. Тест для депутата не став складним. Віктор Щадей впорався із завданням на відмінно. У свою чергу всі учасники позитивно оцінили тестове завдання та відзначили необхідні знання української мови та письма заради повноцінної інтеграції в українське суспільство.